В ефірі телеканалу «Київ» ведучий Василь Климчук. Доброго здоров'я, пані і панове. Ще один тиждень стає історія, але сьогодні хочеться, аби сталося так, що історія буде починатися. Звісно, мова йде про Амстердам, де за кілька годин в рамках Євро-2020 українська футбольна дружина буде мірятися силою з командою Нідерландів. Як завжди, обережний реалізм дозволяє думати, що, можливо, так і станеться, і ми не будемо з другого місця грати з італійцями у наступному раунді. Ну, принаймні, наявність в команді Шевченка великої кількості гравців із клубів, які розташовуються в столиці України, «Динамо» і «Шахтаря», ну, дає підстави говорити про те, що з 22-ї години Київ сьогодні буде дихати в унісон із збірною України. Але до цього ще ми маємо з вами час, аби зарядитись знаннями щодо трендових тем минулих 7 днів. Мене звуть Василь Климчук і до вашої уваги «Київ тижневик». Сьогодні говоримо про таке. Хочете купити нове помешкання? Готуйтеся відкривати гаманець поширше. От скільки ця квартира буде коштувати? 73 тисячі доларів. А чому так дорого? Тому що, по-перше, це новобудова, це раз. Є попит, це два. Є вже ремонт. Скільки зараз коштує купити квартиру в столиці? І чому ціни за рік зросли на 20%? За ними кажуть майбутнє, але чи готові до такого майбутнього українці? Психологи рекомендують жити сьогоднішнім днем, тому сьогодні я люблю свої Жигулі. Скільки в Україні старих неекологічних авто? І коли нас змусять пересісти на електрокари? За однією партою з людиною у Китаї сидітиме робот. Чи варто чекати на таку революцію? Не треба боятися шагаючих роботів. Повірте, якщо робот захоче вибрати собі якийсь шейп, ну, то есть какое-то тело, он, наверное, на последнюю очередь оставит именно человеческое тело. Чому вже зараз світ не може існувати без штучного інтелекту? Якими технологіями ми з вами користуємося щодня? Друзі, власна квартира – одне з найболючіших питань у столиці. Ціни за квадратний метр ростуть ледь не щодня і лише за один рік піднялися аж на 18%. На цьому не планують зупинятися, принаймні так воно виглядає. Тут ще й уряд планує ввести новий податок на продаж квартири. І нескладно здогадатися, хто буде за нього платити. Звісно, що покупці. Тож, яка нині ситуація на ринку нерухомості? Скільки, що там коштує? Принаймні, от, беремо однокімнатну квартиру в столиці, дізнавалися наші журналісти. У Києві я орендую квартиру. Звісно, хочеться мати свою. Навіть є з чого вибрати. До прикладу, у центрі столиці, на околицях чи у передмісті. Але для мене головне – купити вже готову квартиру, аби одразу в неї переїхати. Тож зараз я зустрінуся з рієлтором, аби дізнатися, скільки коштує квартира та чи справді ціни зросли вгору. Шукати житло починаємо з готового будинку на Троєщині. На житловому масиві помешкання дешевше, аніж у центрі чи біля метро. Ось ця висотка на 25 поверхів. На останньому власники продають квартиру. Заходьте. Це двохкімнатна квартира, 71 квадратний метр загальної площі. І ми зараз знаходимося в будинку 2008 року. І такий будинок рієлтор називає новим. Зовні він утеплений, тож взимку тут тепло, а влітку прохолодно. Окрім цього, у квартири є індивідуальний лічильник на тепло, тож на опаленні можна зекономити. Покажіть кімнати. Так, я цю квартиру дуже люблю, тому що вона простора. Житлової площі 40 квадратних метрів, це дві кімнати, і кожна з них майже по 20. Тобто кімнати насправді великі? Дуже великі, просторі, так. Це якраз це плюси новобудов. У них дуже великі кімнати. Але найкраще, що тут є, це неймовірний вид. Гляньте, це Дніпро. Це друга кімната, так? Так. Я бачу, є балкон. Два балкони в цій квартирі? Два. Одна кімната, один балкон тут з кімнати, і, до речі, вони обидва засклені. Разом із квартирою продають і меблі з технікою. Тому нові власники можуть заселитися одразу після того, як придбають це житло. Захочуть, змінять колір обоїв, а по великому рахунку тут все є. Єдиний маленький нюанс, і теж я вважаю його плюсом, ванна і туалет зараз підготовлені під ремонт. Тобто демонтувати старої плитки ми не будемо,
Ми просто запрошуємо сюди майстра, купуємо плитку і її вже можемо поставити. Мені ця квартира дуже подобається. Тут можна просто брати вже і заїжджати, лише потрібні гроші. От я б, чесно, я б купила цю квартиру. Скільки вона коштує? Ця квартира на сьогоднішній день коштує 65 тисяч доларів. 65 тисяч доларів? Так. Якраз з усіма оцими меблями це все залишається. Але так, що без меблями і в нормальному стані, буває не завжди. Житло на вторинному ринку може мати низку недоліків, пояснює блогер Сергій Нагорний. Він вже не один рік вивчає квартирне питання. Зазвичай будинки, яким кілька десятків років, можуть руйнуватися, мати зношені комунікації та неефективну систему опалення. Та навіть попри такі недоліки, є і переваги. Зазвичай є інфраструктура навколо. Тобто, якщо раніше будували і закладали одразу школи, дитсадки, медичні заклади, зараз теж рідко ти це побачиш. В старому фонді ми можемо знайти більш комфортні локації для проживання, тобто і парки поряд. Новобудови також можуть бути розташованими в комфортних локаціях. Та чи не найбільший плюс – будинок новий, з новими комунікаціями і своїми перевагами. Часто будинки побудовані дійсно вже по сучасним якимось стандартам, тобто є інклюзивність не в усіх, звичайно, новобудовах, але тим не менше в старих будинках цього майже ніколи не було. Тобто ліфти, входи з рівня землі, якийсь сучасний благоустрій, сучасні дитячі майданчики. Переваги перевагами, але у разі придбання первинного житла будьте готові і до сюрпризів. Часто жаліються на те, що чутно сусідів, часто якість робіт недостатня, і коли ремонтні бригади заходять в квартиру, вони диву даються, як все там погано встановлено і проведено. Зазвичай купують квартиру у новозбудованих комплексах молоді люди. Принаймні, таку статистику оприлюднюють на сервісах із пошуку житла. Часто молодь оплачує нове помешкання частинами ще до його зведення. Покупці вкладають гроші в будівництво і чекають кілька років на квартиру. Так і кожен квадрат коштує дешевше. Однак є ризик, що будинок так і не зведуть. У столиці таких комплексів не один десяток. Деякі стоять недобудованими вже кілька років. Із вторинним житлом такого не буде. Ви заплатите, і помешкання одразу ваше. Щоправда, викласти доведеться повну суму одразу. Та вторинне не означає старе. Наприклад, цей дім у Дніпровському районі цьогоріч здали в експлуатацію. Проходьте. А це квартира в новобудові. Ну, я бачу, кімната насправді невелика. Скільки тут? Дивіться, загальної площі 38 квадратів, кімната десь майже 15 квадратних метрів, кухня 10. Власники вже почали робити ремонт, після цього виставлять помешкання на продаж. Ну, я бачу, ця кімната така невелика, але затишна, простора і навіть вже ремонт такий невеличкий є. От я би хотіла купити собі цю квартиру, можливо, вона буде навіть дешевша, ніж уже в готових, які давно стані в експлуатацію. От скільки ця квартира буде коштувати? 73 тисячі доларів. А чому так дорого? Ну, тому що, ну, по-перше, це новобудова, це раз. Є попит, це два. Є вже ремонт. Хоча ще два роки тому, коли висотку тільки почали будувати, один квадратний метр коштував 800 доларів. Нині ціна зросла майже на третину. Дивіться, два роки тому, коли інвестували в ще на стадії, початковій стадії будівництва, метр квадратний даного житла коштував мінімум 800 доларів. На сьогоднішній момент квартири однокімнатні без ремонту продаються 1400 доларів, 1300. Ціни як на первинне, так і на вторинне житло у Києві стрімко почали зростати з минулого літа, розповідає ріелтор. Загалом вартість житла у столиці піднялася на 18% за рік. Відбувалася інфляція і стрімке здорожчання будівельних матеріалів. Ось, але ми зараз говоримо про вторинний ринок, тому вторинний ринок, він трошки звичніший для нашого споживача.
і люди привикли до такої більш надійності. За даними одного із порталів із пошуку житла, середня вартість квадратного метра в новобудовах Києва минулого року була близько 25 тисяч гривень за квадратний метр. Нині це вже 30 тисяч. Це мінімум. І це без ремонту, абсолютно без якихось таких, ну що, отак як зайти тут, там щось треба буде ще вкладати. І залежно вже від місця, там, чи це правий берег, чи це лівий берег, чи це біля метро, чи це трошки далі від метро, та похибка вже десь 50-70 доларів, не більше. Вкладатися у будівництво чи купувати готове? Зекономити і чекати, добудують чи ні, чи один раз переплатити – і спокійно заїжджати. Це, каже Сергій Нагорний, кожен вирішує сам. Головне – правильно оцінити ризики. Ти можеш заїхати і жити, то в новобудовах ти отримуєш повністю голі стіни, і тобі по факту треба вкласти ще дуже багато грошей, ну це 20, 30, 40 тисяч доларів. Нині найдорожчі квартири у Києві – в Шевченківському районі. Там вартість одного квадратного метра коливається від 3 до понад 6 тисяч доларів. А найдешевший забудовники пропонують придбати на околицях міста. Чекати на здешевшення, кажуть експерти, не варто. До того ж, ціни можуть вирости ще більше. Адже в планах уряду запровадити новий податок. Той, хто продає квартири частіше, ніж двічі на рік, повинен з наступної угоди заплатити в бюджет країни 18% податку від загальної вартості. А в Україні є така практика – податок платить не продавець, а покупець. Ірина Ніколенко, Олег Борщевський, Валерій Водоп'янов, телеканал «Київ». Здається, що нічого немає більш приємного, коли прийти у своє власне помешкання, в свою квартиру після робочого дня, там піти до холодильника, щось підігріти, розігріти чи, власне, приготувати, а потім поставити там столика якогось і вимкнути телевізор і таким чином релаксувати, відпочивати. В принципі, знаєте, згідно дослідження, 4 години на день – от саме стільки щодня ми з вами, кияни, хочемо і, напевно, можемо собі дозволити дивитися телеканали. Але це ще не єдине, насправді, обмеження, яке існує, тому що за це все ми з вами не готові платити 99 гривень на місяць. Але дешевші пакети провайдери не можуть продавати. А в чому проблема? Ми зараз не розглядаємо там супутники, там YouTube і так далі. Ми говоримо за провайдерів телевізійних. От чому саме так відбувається, знає Наталя Лазарович, вона розбиралася, які там підводні камені існують на ринку телепослуг, скільки хто отримує за телетрансляцію, чому ми не можемо вибірково платити за певні канали, як це робиться у світі, наприклад, у сервісі On Demand, за запитом. До вашої уваги. Зараз ви дивитесь телеканал «Київ». Це очевидно. Але чи знаєте ви, за що у телепакеті і скільки грошей платите щомісяця? Минулого року в Україні фактично зникло безкоштовне телебачення. Великі медіагрупи закодували сигнал із супутника, або, як ще його називають, з космосу. Там залишилося небагато телеканалів. Суспільне, яке мусить бути доступним, і пропагандистські російські канали. Відтак, волею чи неволею, багатьом довелося або купувати тюнер Т2 з базовими 32 каналами, або обирати кабельне зі щомісячною оплатою. Причому вартість цього сервісу за останні кілька років постійно зростала. За останні кілька років є така тенденція на українському ринку до здорожчання вартості для споживачів послуг кабельних операторів. От. І в принципі, ми всі розуміємо, що в нас небагата країна і що в нас вся комуналка здорожчує і, мабуть, комусь там складно платити мінімальний пакет зараз 99 гривень. Але справа в тому, що цей ринок, ну, він не може бути безкоштовним. Ціна на цю послугу залежить від багатьох чинників. Насамперед, від вартості телевізійного контенту, який надається медіагрупою і провайдерами, а також від оплати обслуговування необхідної інфраструктури. Та попри додаткові витрати і поширену думку, та хто те телебачення дивиться, медіадослідники не фіксують відтоку споживачів від телеекранів. Скажімо, серед киян телевізор дивляться аж 2 мільйони 100 тисяч людей.
в сім'ях, тому що люди живуть не самі, живуть в сім'ях це приблизно 900 тисяч сімей в Києві, які дивляться телевізор. І серед них, звісно, самий популярний тип прийому – це кабель, який йде не від антени, а кабель, який йде від провайдера, як ти питалась, і за який люди, в принципі, платять гроші. Так, цей канал дивлюся, залишаємо. Ні, за це я платити не буду. Ну, а це й, можливо, колись подивлюся. Насправді, відібрати окремо телеканали, які ви готові оплачувати, не можна. Компанії-провайдери продають лише пакети. І ось чому. Тому що може вийти негарна ситуація, коли в односторонньому порядку, в пакеті, в базовій послузі, у тебе цей телеканал є, і ти, так би мовити, за нього заплатив, а поштучно купувати ти його не готовий, тому що для тебе там немає нічого цікавого, і руйнується система цінностей. Але рано чи пізно до цього світ прийде. Але не цінностями єдиними. Пакетні вимоги закріплені у законодавстві. І звуться універсальна програмна послуга. Тобто провайдер має показувати всі місцеві та регіональні канали, а також суспільного мовника і державний канал «Рада». На ринку найдешевший пакет за місяць телебачення вартує 99 гривень. А якщо якась компанія-провайдер продає дешевше, виникає скандал. Як от з мережею Ланет. Вони продавали пакет послуг за 9 гривень для нових користувачів. У січні цього року оголошено, ну там на декілька місяців давалися абоненту, новому абоненту 9-гривневий тарифний пакет, а потім він там переходив на наступний. Ну, нам заборонили його використовувати, ми не погодились, з того все і почалось. Дмитро пояснює, 9 гривень – це був тимчасовий маркетинговий хід, щоб привабити нових клієнтів. Адже їм треба не просто втримувати акціями старих користувачів, а й розширюватися. Аби покривати витрати і виплати телеканалам за ретрансляцію, які щороку зростають. Через декілька місяців з дешевого пакету підписників переводять на звичайний. Це фіксування ціни мінімальної і заборона, ну по суті, заборона будь-яких маркетингових активностей, ну вони якби сповільнюють розвиток ринку, ну і кожного провайдера, зокрема. Тобто все сповільнюється, у тебе як провайдера відбирають просто інструменти розширення свого бізнесу. Всі провайдери мають виставити одну ціну і стояти, чекати, поки до них прийдуть абоненти. Що хочуть канали, вони хочуть навчити користувачів, що телебачення безплатного не буває. Тому, умовно, має бути якась мінімальна ціна, до чого вони вселяють, за яку нижче якої телебачення не продається, щоб воно мало якусь цінність. Да? Хоча, пояснює дослідник медіа, такий маркетинговий хід провайдера не вплинув на виплати телеканалам. Адже з 99 гривень від кожного користувача провайдер віддає від 28 до 35 гривень медіахолдингам. І це закріплено у їхніх договорах. Якщо на ринку хтось може собі дозволити продавати дешевше, але платити каналам ту суму, яку хочуть канали, то це їхнє право і їхня можливість. Утім, медіагрупи, зокрема Starlight Media, Медіагрупа Україна, 1+1 Media, а також Intermedia Group, пішли фактично на шантаж, кажуть у Ланеті. Починалося все з встановлення ціни, з тим, що з домовлянням про ціни, а закінчилось цього року правилами на 13 пунктів, не жартую, які от медіагрупи видвинули провайдерам там про акції, про тарифи, про пакетування і тому подібне. Ну, таке вже. Тобто вони з кожним роком все глибше і глибше, якби залазили в внутрішню кухню провайдерів. Зрештою, 4 медіагрупи розірвали з провайдером договір, і той у травні відключив їхній сигнал та звернувся до господарського суду, а також до антимонопольного комітету, аби там з'ясували, чи немає у діях телеканалів ознак змови. А ось суд має вирішити, чи було правомірним розірвання договору. Ми звернулися за коментарями до усіх медіагруп, які фігурують у цій історії. Утім, нам повідомили, до завершення судового розгляду не коментуватимуть. Медіаексперт Олександр Глущенко переконаний, глядачі мають платити за тебе таку суму, щоб заробляли усі сторони. У нас послуга платного телебачення з роками в ціні знецінилась і, в принципі, телебачення за якістю виросло до європейського рівня. У нас послуга продається в 2 рази дешевше, ніж в Молдові. Не самі багатій країні. Наприклад, у Німеччині місяць телебачення вартує близько 20 євро. І якщо не заплатиш, на телевізорі не буде навіть суспільних каналів. Але це, як кажуть, палка з двома кінцями. Захмарні ціни можуть спровокувати людей споживати крадений піратський контент. Ти можеш поставити цінник 20 євро,
ти можеш, скажи мені, всі кабельні оператори можуть домовитися, що всіх буде коштувати 20 євро, але чи користувачі залишаться на телебаченні, яке буде коштувати 20 євро, чи вони підуть шукати альтернативи? Ще одна цікавинка – ринку телепослуг. Деякі канали самі платять, щоб провайдер їх показував. Причина – їм потрібно залучити клієнтів або мати інформаційний вплив на суспільство. Останні 10 років активно платили за доступ до глядача. Це телемагазини, релігійні телеканали і партійні телеканали. Все інше продається на комерційних договірних засадах. До слова, соціологічні опитування довели. Навіть в еру інтернету кияни хочуть дивитися телевізор. В середньому 4 години на день. І готові платити за це 77 гривень в місяць. Наталя Лазарович, Катерина Богданова, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». Да, можна дивуватися з цієї статистики, але вона от така, як вона є. Ну і ще в нас є одна статистика, якою так само можна дивуватися, але знову ж таки ми виглядаємо так і в очах усього світу. В Україні станом на початок року 10 мільйонів автівок. Серед них лише 1% тих, які не мають викидів. Ну, це електромобілі, електрокари, як завгодно їх називаєте. А понад половина автопарку – це ті автівки, які вже давно в цивілізованих країнах, автомобільних в тому числі, мали бути на звалищах. Бо їх шкода довкіллю, ну, колосальна. Правда, хто за цим дивиться, головне ж ціна питання, правда? Старі автівки, яким поза 20 років, і поки от український автопарк старіше кожним роком, в Європі намагаються зменшити кількість неекологічного транспорту. До прикладу, там в Парижі заборонили в'їзд старих автомобілів з високим рівнем викидів, починаючи від Євро 3 і нижче. Чи будуть такі обмеження в нас? Мабуть, що поки що ні. Але коли зникнуть автомобілі з двигунами внутрішнього згорання, як факт, дізнавалася Юліана Діткун. 22 роки і 7 місяців. Приблизно у такому віці закінчують університет. Дехто уже працює, дехто одружений, а хтось вже навіть має дітей. А ще це середній вік легкових автомобілів, які сьогодні їздять українськими дорогами. Як Мустанг. Знайомтеся, Жигуль – звичайний, юнацька мрія мого тата, у якій мала змогу проїхатися я. А тут є подушки безпеки? Подушки? Так. От, є. Ви думаєте, з нею буде безпечніше? Так, да, її можна обняти. Бути не так страшно, полегчає. Олександру 43. Його автівці рівно вдвічі менше. Вона саме та середньостатистична, яка їздить українськими магістралями. Десь я вже стільки пережив, вона мені як рідна. Їх не має бути мало, їх не має бути взагалі. Так екоактивіст Павло Вишибаба каже про більш ніж половину автопарку України. Він разом із представниками Міжнародного центру перспективних досліджень з'ясували, понад 53% автівок, які їздять українськими дорогами, були виготовлені до 91-го року. Тоді екологічних стандартів взагалі не було. Вони з'явилися вже у 1992-му. Це я про Євро-1. Тоді викиди вуглецю в атмосферу приміром дизельного двигуна не мали перевищувати позначку 2,72. А зараз вже існує стандарт Євро-6, і за ним рівень викидів не може бути більшим за 0,5. Якщо говорити просто, новіші машини викидають повітря більш як у 5 менше шкідливих речовин. Екологічних автівок в Україні 5%. Більш-менш екологічно. Автівки, що їздять в Україні, найстаріші в Європі. Це за даними дослідження української агенції «Автоконсалтинг». А у світі ми посідаємо другу сходинку, поступаючись лише Кубі. Так склалось не лише через старіння внутрішнього автопарку, а й через везення старих машин з Європи. 39% імпортованих авто за минулий рік виявились старшими за 8 років. Наші громадяни обираються економічних міркувань купувати дешеві вживані автомобілі з Європи. Той мотлох, по суті, автомобільний, який в Європі дорого утилізувати, звісно, що власнику європейському легше продати якомусь Петру, Павлу, Василю з України за декілька тисяч доларів, аніж утилізувати там в законний спосіб, що в Європі досить недешево коштує.
Ну і так склалося, що чим дешевша машина, тим вона старіша і тим гірша для нашого здоров'я. Українці самі перетворюють наші міста на газові камери, переконує Павло. Найбільш неекологічні старі авто на дизельному паливі. Щорічно українці купують близько там півмільйона автівок, і половина з них це якраз на дизельному паливі. Тому що в порівнянні з бензиновим, він хоча й викидає менше СО2 на дизель, та, але в ньому вихлопах надзвичайно багато дрібнодисперсних часток, які є от якраз складають небезпеку для нашого здоров'я. І що є одним з головних показників забрудненості повітря. Аби не шкодити самому собі, треба вже пересідати в електромобілі, радять екологи. Якщо в тебе був і ти водій довесного, то тобі спочатку не вистачає цього дерчання, де думаєш, боже, чому так тихо і що з цим робити? Марина – водійка електрокару. 4 роки тому обрала цю автівку, бо хотіла зекономити на пальному. Каже, тепер на електрозаправках платить вп'ятеро менше. А є авто, що й не дає шкідливих викидів в атмосферу. Ти бачиш, що з цієї вихлопної труби йде дуже багато смороду і запаху, і все це йде у повітрі, ми цим дихаємо, ну, а потім у нас черги у лікарні. В Києві зараз в нас близько там трохи більше, ніж 6 тисяч електромобілів. А звичайних автомобілів там 3 мільйони. Різниця суттєва, тому Марина радить за можливості не купувати автівки з двигуном внутрішнього згоряння. Розповідає, не варто боятися, що ваш електрокар раптово розрядиться. Місць для підзарядки, мовляв, достатньо. Головне – правильно скласти свій маршрут. Якщо ми говоримо про цю зарядку, то вона коштує 6 гривень. А ось повільна 3,69, тобто є різниця. Але на повільній ви будете заряджатися десь близько 2 годин. Що вам потрібно зробити? Під'їхати до такої станції, вимкнути конектор, який ви саме хочете, і зайти в додаток саме цього оператора. Тому що сьогодні у нас є близько 11 операторів зарядних станцій. Я нажимаю кнопочку «Старт», і зараз ось тут буде такі загоряться лампочки. Це значить те, що... що в мене на балансі менше 100 гривень, і воно не хоче заряджатися. Ну і зарядитися вийде, якщо відповідне місце не зайняте. Часто там стоять навіть не електрокари, а якраз оті старі авто на дизелі чи бензині. Марина не просто власниця електрокару, а й експерт з електромобільності в Міністерстві інфраструктури. Каже, влада зараз вирішує, як боротися зі старими автівками на двигунах внутрішнього згоряння. Ми пишемо законопроекти, які будуть забороняти з 27-го року ставити на першу державну реєстрацію та ввозити в Україну автівки з двигунами внутрішнього згоряння, вживані дизельні. А вже з 30-го року буде заборона на вживані дизельні та нові бензинові і вживані. Давайте я вас одразу заспокою. Це поки що лише ідеї. Офіційно нічого не прийняли. Зараз Україна зайняла позицію не забирати з ринку машини з двигунами внутрішнього згоряння, а стимулювати купівлю електрокарів. Мінінфраструктури нині працюють над створенням мережі швидкісних електрозарядних станцій на головних автомагістралях країни. Держава вже багато чого зробила для цього, да? Прибрали ПДВ при ввезенні автомобілів, прибрали мито, це вже досить давно. По автомобілям, але немає ще такої ключового стимулу, який є в багатьох країнах, це податкова знижка. Тобто, коли ми купуємо автомобіль, ми можемо знизити свій базове оподаткування на ту суму, на яку ми купили автомобіль. А от за кордоном вже зараз роблять все можливе, аби автівок з ДВЗ стало не те, що менше, а за наступні 10-20 років їх не було взагалі. Норвегія, Швеція, Данія, Велика Британія планують повністю припинити продаж машин з двигунами внутрішнього згоряння до 2030 року. А згодом і гібридних, тобто тих, де одразу два двигуна – внутрішнього згоряння і електричний. Через десятиліття планує припинити імпорт автомобілів з ДВЗ Ізраїль. І приблизно з 2030 року зупинять виробництво автівок на двигунах внутрішнього згоряння й найбільші автомобільні компанії світу. А найбільший концерн ВАГ, да, от їхні марки відомі, там це Volkswagen, Audi, вони там планують до 2030 року повністю перейти на електричні автомобілі. І деякі японські виробники вже повністю зупинили будь-які розробки нові для двигунів внутрішнього згоряння. Ба більше, через кілька років, кажуть експерти, вартість електрокарів зрівняється з вартістю автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Купувати останні буде просто невигідно. Тим паче, що у Європі все частіше забороняють в'їжджати машинам з ДВЗ не лише у центральну частину, а й у самі міста. В Україні над цим поки що роздумують.
Це є одна з активних позицій Green Deal. Як ми знаємо, Україна активно включилася до цієї програми Європейського Союзу. Але це ще, скажімо таки, наступний крок, і ми говоримо лише про центр міста. Ми не говоримо взагалі, що не можна буде на територію заїжджати. Коли ж таке буде в Україні, чи буде взагалі, не зрозуміло. Поки ж водій «Жигуля» Олександр такій ініціативі не дуже радий. Побоюється, якщо і в Україні обмежать використання таких ластівок, як у нього, то доведеться пересідати на велосипед. Електрокари – це будущее. Но психологи рекомендуют жить сьогоднішнім днем. Поэтому сьогодні я люблю свої «Жигулі». Юліана Діткун, Дмитро Мужинський, Катерина Богданова, телеканал «Київ». До речі, я як власник електромобіля мог би тільки додати до цього матеріалу одну з деталей, які заважають поширенню електромобілів. Наприклад, в такому мегаполісі, як Київ. Поміняли всім номера, да, на електричках, поставили там латиною літери. А чому не дозволити користуватися смугою для громадського транспорту власникам електромобілів? Для чого це все зроблено? А? От запитання, насправді. Ну, це не до київської влади, це для тих, хто впроваджує якісь зміни у правилах дорожнього руху, Кабмін там, чи, наприклад, Верховна Рада. Бо такі розмови можемо вести звідси і до кінця наступного паркану. Друзі, всі успішні і гучні бізнес-історії починаються приблизно однаково. Батьківський гараж, двоє-троє друзів-ентузіастів. Втім, так і почалися і провальні кейси. А що, якщо почати відразу під гучним іменем, в якого вже є аудиторія, ну, типу, не паритися там якимись ідеями, просто купити франшизу. От що це таке, чи варто купувати такий бізнес на старті? Матеріалі Юлії Терлецької. Якщо ви не хочете, щоб вам вказувало, що робити, не купуйте франшизу. Нету гарантії того, що ти станеш успішним. Вони захищені, тому що вони велика компанія, ми менш захищені. Франшиза – це просто опит, який ти покупаєш. Будь-який франчайзер, да, тебе бросить. Франчайзинг вже давно визнаний у світі, в Україні, зокрема, як одна з найзручніших бізнес-моделей. Ти просто вкладаєш гроші і рулиш готовим рестораном, магазином чи салоном краси, який вже має власне ім'я і аудиторію. Та чи все так просто насправді? І скільки коштів потрібно мати на рахунку, щоб відкрити власну франшизу? Про це поговоримо з крутими українськими бізнесменами. Але перш за все розберемося із базовими питаннями. В цьому нам допоможе пан Роман, він експерт з франчайзингу. Пане Романе, що таке франчайзинг, коротко? Які є учасники цього процесу і які види оплати за цей бізнес? Ну, дивіться, це схема бізнесу, коли один партнер, це франчайзер, він продає свою бізнес-технологію, бізнес-концепцію іншому партнеру, якого звуть франчайзі. Тобто він платить паушальний внесок за право вступити в цю мережу, працювати під цим брендом. І регулярно після цього платить роялті. Тобто це щомісячні або там щоквартальні платежі за підтримку його бізнесу. Ми в початку свого пути підприємницького, тому зараз класно отримати опит від якихось великих ребят, які вже 20-30 років в бізнесі, які вже зробили ці ошибки. Свій бізнес підрозуміває, ти сам наступаєш на ці ошибки, ти сам розумієш, що це таке, потім ти справляєшся і приходиш до якогось результату. Франшизна історія – це короткий путь. Наскільки взагалі в Україні успішний такий вид бізнесу, як франчайзинг? І чи є якесь відсоткове співвідношення, там прогорає, не прогорає, якщо порівнювати звичайний бізнес, ага, зі старту, який відкривається, і франчайзинг? 90% бізнесів закриваються протягом першого року. Але з франчайзингом, як правило, ця статистика трохи нижча. Я маю на увазі, що бізнеси виживають протягом року там десь близько 20%. Тому це менш ризикований формат, і це приваблює потенційних підприємців, які хочуть купити франшизу, менше ризики. Нету гарантії того, що ти станеш успішним. Все залежить від тебе. Франшиза – це не гарантія того, що ти виграєш. Франшиза – це просто опит, який ти покупаєш. Ми провели, напевно, десь 30-40 переговорів, і більша частина людей не розуміє, що це окремий бізнес, що треба щось робити, щоб заробляти гроші. Вони розуміють собі, що франшиза – це ти дав гроші, купив і все, там руки склав, і вона тобі там приносить прибуток. На першому етапі вони дають нам всю повну інформацію, весь досвід, який в них є, напрацьований за всі роки. Вони повністю відкрито цим діляться з нами. І в форматі це відбувається? У форматі інструкції по відкриттю, у форматі якогось супорту
у вигляді телефонних розмов, пошти, все, що тільки можливо. І вони просто направляють насамперед, що треба робити і як це треба робити. Тобто допомагають повністю. Помагають запуститися. Потім це адський труд, і ти повинен працювати. Чтобы поддерживать бизнес, чтобы бизнес стал успешным, прежде всего, это твоя работа, не собственника, да, бизнеса, который тебе продал франшизу. Франчайзинг, насправді, його роль там працювати з командою, з клієнтами, з орендодавцями і таке інше. Але такі складні речі, як маркетинг, як бізнес-аналітика та інші, робить за нього, як правило, звичайно, франчайзер. Якщо я приходжу, кажу, що в мене є гроші, в мене є величезне бажання, є знання, але немає досвіду ведення бізнесу. Ну, звичайно, досвід – це не основне. Ми подивимося, який досвід був до цього. Якщо людина працювала дуже продуктивно на попередній там роботі, наприклад, то, звичайно, ми роздивимося цю людину і допоможемо їй почати бізнесову свою діяльність, тому що насправді в наших цілях зробити так, щоб кожний франчайзі був задоволений і отримував прибуток. Но все одно потрібно мати якісь знання в якійсь сфері, в сфері ведення бізнесу, щоб ви продали франшизу, наприклад. Якщо в ідеальній картині світу, то так. Але в реальній? Знову ж, в реальній картині світу в нас дуже мало людей, які, наприклад, свідомо отримували якусь професію. В нас 99% людей не мають досвіду в веденні бізнесу, навіть якщо вони мають бізнес. Раджив дійсно там пару років попрацювати у наймі. У наймі це там піти, якщо ти хочеш відкрити піцерію, піти попрацювати офіціантом, так? Так, так, звичайно. І це і дуже багато прикладів того, як це працювало там на великих компаніях. То коли якісь там підприємці мріяли побудувати там світову історію, мережу там піцерії, кав'ярень і таке інше, вони спочатку йшли працювати у там відомі фастфуди, піцерії, таке інше. Вони напрацьовували цей досвід і вони потім його реалізовували. Скільки грошей потрібно мати, щоб купити франшизу? Мінімальна. Смотря який бізнес, я думаю, є франшизи і від 5 тисяч доларів. Якісь ігри дитячі або на розвиваючі ігри. Можна відкрити магазин в торговому центрі за 5 тисяч доларів, а можна построїти лабораторію за полтинник. Ви не повинні думати, що там можна відкрити бізнес, купити франшизу на кредитні або на займні гроші. У вас повинен бути стартовий капітал. Тому гроші, які ти заробив сам, заробив сам. Якщо у тебе немає грошей, йди працювати. Якщо франчайзі вкладає приблизно 10-20 тисяч доларів, то цей бізнес має приносити приблизно там $1000 на місяць. Якщо 50 коштує франшиза, то франчайзі повинен заробляти там $3000, наприклад, на місяць. І це таке зі старту. От перший місяць я тільки купила, і вже за перший місяць я отримую $3000. Ні, звичайно, з першого місяця навряд чи так вийде, але взагалі там через там якийсь час, наприклад, там півроку, франчайзі має вийти на середньорічний прибуток. Продаж франшизи – це не лише про прибуток. Яку відповідальність несете ви перед франчайзі як франчайзер? У нас такий взаємозв'язок відбувається, тому що насправді продаж франшизи – це не точно не про заробіток якийсь, це більше про масштабування, про завоювання нового ринку і ну, там, збільшення свого покриття, зміна статусу там, локального підприємства на все українське, тому це більше про таку капіталізацію та розширення меж. Відповідальність, звичайно, ну тут можна втратити бізнесову репутацію просто ось так в один момент. У нас також є ризик, якщо закривається наш франчайзі, то в нас репутаційні ризики. Тобто всі все одно думають, що за все відповідає Діма Борисов. І повірте, всі гості пишуть особисто Дімі Борисову в Інстаграмі і Фейсбуці, що не 140 секунд, а 300 секунд робили ту чи іншу справу, а вони хотіли 150 секунд. Да. Або смак сидру сьогодні не такий, як був, наприклад, вчора. Я знаю, що якщо франчайзер вимагає лише паушальний внесок і не вимагає роялті, то це може бути знаком того, що він вас потім просто покине на призволяще. Ну, скоріше всього, любой франчайзер, да, тебе бросить. Тому що ти собственник бізнесу. Да, це його лицо, але ти їм управляєш. Якщо ти закроєшся, ну, обідно. Ты не справился. С тобой будут работать, над тобой будут там, тебе как-то будут помогать, но прежде всего изначально это твои проблемы. Якщо бизнес вашего франчайзи прогорает,
Чия це відповідальність? Це таке болісне питання, насправді. Не хотілося б таке побачити, але я вважаю, що ми не дамо можливості саме прогоріти. Якщо буде щось йти не так, ми допоможемо або змінити місце, або там налагодити рекламні комунікації до клієнтів і збільшити їх кількість. Тому що коли франшизі прогорить, ну це ну, можна вважати, що продавати франшизу буде дуже важко і насправді ну, може піднятися такий негативний хайп і цього треба запобігати. Тобто все-таки він лишається не один, з ним завжди підтримка з франчайзі, правильно? І завжди вибирати на себе відповідальність як франчайзер за те, що його бізнес продовжуватиме триматися на плаву. Так, звичайно. Франшиза – це обсяг досвіду, методології, інформації, яку вже відпрацювали з успішним результатом. І водночас це ризик, бо отримати знання – це лише половина справи. Зовсім інше – застосувати їх з розумом. Треба бути готовим до того, що бізнес не завжди про заробіток. Часом це ще й про втрати. І франшиза – це спосіб їх мінімізувати. Юлія Терлецька, Василь Охріменко, Євген Солодовнік, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Наступна інформація акурат для тих, хто вважає за необхідним працювати не руками, а головою. Трильйон доларів за 7 років. От саме настільки зросте ринок саме штучного інтелекту, який ще треба збудувати. Принаймні, такі прогнози. А що ж взагалі це таке? Хтось каже, що штучний інтелект здатен знищити людство. А хтось переконаний, це надійний помічник. А скільки стрічок художніх про це знято? А що з цього правда? А що ні? Давайте послухаємо Марію Білостоцьку. Пише вірші, картини, музику. Таке вміє перша в світі віртуальна студентка, яка вступила до реального університету. Її звати Хуаджібін, і вона – творіння китайських розробників штучного інтелекту. Дівчина-робот може мислити і розуміє людські емоції. Її розробники сподіваються, згодом вона зможе досягнути рівня розвитку 12-річної дитини. Але стоп-стоп, все по порядку. Для початку треба розібратися, що ж це за звір такий, цей штучний інтелект. Основа імітації когнітивних функцій людини – машиною. Це якщо по-науковому. Тут можна сказати про те, що він копірує поведіння і строєння головного мозку людини. Тобто є нейронні зв'язки, є так називаємо віси прийняття рішень, да? І основуючись на якомусь опиті, нейронна сеть і іскусний інтелект приймають рішення в ту чи іншу чашу весов. Ще простіше, комп'ютер починає думати як людина, робити те, що робить людина, розуміє людські емоції. Не треба боятися шагаючих роботів. Повірте, якщо робот захоче вибрати собі якийсь шейп, ну, тобто якесь тіло, він, мабуть, на останню чергу залишить саме людське тіло. Все ж роботів намагаються зробити схожими на людину. Чого варта лише Софія? Перший у світі повномасштабний інтелектуальний робот-гуманоїд, який ще 2015-го поставив на вуха буквально всю планету. Всім привіт! Я Софія від Hanson Robotics. Вона злиться, радіє, сміється, ображається. Точно як людина. Усього може відтворити 72 емоції. І ще говорить кількома мовами. А створювали її за образом акторки Одрі Гепберн. Софія вже встигла об'їхати десятки країн, зустрітися із сотнями знаменитостей і навіть стати громадянкою Саудівської Аравії. Я хочу змінити світ, навчаючи людей нових технологій. Я сподіваюся, що завдяки моїй роботі доброта та толерантність переможуть байдужість та тривоги. А ці танцюючі машинки – роботи Boston Dynamics. Вони можуть і вантажівки тягнути, і двері відчиняти, і паркуром займатись, і танцювати. Деяких роботів навіть залучають до навчань спецпризначенців. Отримати собі такого мріють мало не у всіх країнах світу. І Україна серед них.
Есть компании, которые готовы двигаться в этом направлении. К сожалению, Boston Dynamics на текущий момент не отправляет своих собак в Украину прямыми поставками. И мы ждем, когда Украина станет тем рынком, который будет открыт для технологий Boston Dynamics. А поки роботи Boston Dynamics недоступні, в Україні розробляють свої машини. Вони, щоправда, не танцюють, а, наприклад, працюють на полях. Ось перший український фармбот. Фактично, це інструмент точного землеробства і завдяки штучному інтелекту робить те саме, що і звичайний фермер. Машина висаджує насіння, поливає поля і бореться з бур'янами. А власнику про свої успіхи звітує повідомленнями на телефон. Наверное, все помнят, насколько ненавистными нам казались дни, выходные, когда мы выезжали в село, и нам нужно было полоть картошку. А представьте, что это будут делать роботы. Картошка будет не менее вкусная, она будет ваша, и ее будет собирать робот. Ще один популярный нині робот – дрони. Ви точно про них чули. Їх активно використовують під час зйомок фільмів, журналістських матеріалів. Та навіть кожен звичайний українець може купити собі дрон і знімати красиві кадри, наприклад, своєї відпустки. Щоб таким керувати, потрібен джойстик. Але є й інші дрони – автономні, тобто ті, якими керувати не треба. І такі вже використовують у зоні бойових дій. Наприклад, торік у Лівії подібний дрон зі штучним інтелектом відслідкував та вбив людину без команди оператора. Після цього організація Human Rights Watch закликала покласти край використанню роботів-убивць. К сожалению, это формат, наверное, новой эпохи, когда робототехника по заранее заданному алгоритму действительно может принимать кардинальне рішення. І тому краще вчити роботів не вбивати людей, а допомагати їм, каже Валерій. А щоб машини працювали краще, він із колегами розробив так званий дрон-порт – автоматичну станцію для зберігання і запуску літальних апаратів. Сам дрон в момент того, коли він знаходиться внутрі цієї капсули, він заряджається. И в заданную единицу времени регулярно, либо по щелчку мышки оператора на другом конце света, он может быть запущен для того, чтобы проанализировать ситуацию вокруг. Якщо вам здається, що штучний інтелект – це щось для вас абсолютно недосяжне і, можливо, фантастичне, то ви помиляєтесь. Візьміть до рук свій телефон. Якщо у вас iPhone, кажіть «Hey Siri». Зробите так, правда? Або ж берете до рук телефон, і він розблоковується просто, коли ви дивитесь на екран. Буденні речі, якими ви користуєтесь щодня. А все це – штучний інтелект. Просто вже доволі звичний. Технічний прогрес пішов настільки далеко, що тепер у вашій кишені може бути навіть особистий психолог. Він і справді існує. І звати його, а точніше її – Еломія. Еломія – система нейромереж, тобто штучний інтелект, який виконує функцію психолога. Тобто вона допомагає людям впоратись з певними психологічними проблемами або підтримати, коли просто складно. Отримати психологічну допомогу від цього бота доволі просто. Варто лише зайти у додаток та написати повідомлення. Спочатку, коли клієнт до нас приходить, ми пропонуємо йому вибрати певні проблеми, з якими він хоче пропрацювати, та дізнаємось про його досвід взагалі роботи. Тобто, наприклад, чи працював він з терапевтом, чи є в нього психічні розлади, аби нейромережа підлаштувалась під саме ту проблему, яку потрібно вирішити людині. Аби створити такого психолога, розробникам довелось неабияк попітніти. На все пішло 2 роки і купа сучасних технологій. Основа нашого штучного інтелекту – це GPT. Система, яка генерує природню мову з нуля, тобто без використання скриптів. Крім того, ми також використовуємо певне когортування, тобто розподілення клієнтів на групи проблем, наприклад, самотність, низька самооцінка, проблеми у стосунках. Штучний інтелект – це не лише про допомогу людям. Це ще й про розваги. Саме таким принципом і керувались творці додатку Reface.
Програми, яка накладає ваші селфі на інші обличчя з фото та відео у дуже реалістичний спосіб. В результаті ви отримуєте переконливі вирази обличчя та міміку. До слова, нещодавно до Дня Києва тут розробили нову функцію – Swap Animation. Вона дозволила заговорити, а точніше заспівати, столичні мурали. Слава цвіту за штами, вигляді просто є. Молодість мило, ти щастя моє. Досить часто технологію, на якій базується цей застосунок, плутають з діпфейками – ще однією штукою, яка працює на штучному інтелекті. Нейромережа по пікселях збирає ролик на основі готових зображень або ж накладає одного персонажа на іншого. Однак, на відміну від діпфейків, у Reface використовується універсальна мережа з безлічю людських облич. Таким чином, будь-хто може стати іншою людиною за лічені секунди. Я теж вирішила спробувати себе в ролі якоїсь знаменитості. Заходжу в додаток, роблю фото і вуаля! Тепер я – американська світська діва Періс Гілтон. А може і справді перефарбуватися у білявку? Марія Білостоцька, Євген Степанов, Андрій Гегеля, Максим Остапець, Володимир Барков, телеканал «Київ». От нам би ці турботи перефарбовуватися там білявку чи в чорнявку. Насправді маємо сьогодні інші турботи, інші завдання. Друзі, не забувайте, о 22-й годині українська збірна з Нідерландами. Ми сьогодні там, подумки, в Амстердамі. Дякую всім, хто провів цей час разом з Києвом тижневик. Далі Руслан Свірін з останніми новинами спорту проаналізує, що так і що не так з нашою футбольною дружиною, якій ми, звісно, бажаємо успіхів. Все буде Україна, друзі. Пока, до наступних ефірів.